бандура та виконання сучасних музичних композицій – це вже український тренд. Сьогодні до нашої студії ми запросили дівчину, яка дуже добре володіє бандурою, яка бандуристка і викладачка з бандури. Це дівчина, яка зараз вчиться і, окрім вашої студентської діяльності, ви ще, я думаю, в майбутньому будете диригенткою і зможете ще зібрати біля себе дуже багато таких музикантів, які змогли би зіграти не лише українські, взагалі будь-які світові хіти. І я сподіваюся, що все таки буде. Отож, сьогодні у нас у студії Анастасія Галізова, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів музичного мистецтва. Настя, ми дуже раді, що ви прийшли з бандурою сьогодні до нас. Дякую, що мене привітали сюди. Знаєте, я чула про вашу бандуру. Знаю, що вона має давнє коріння. І що це інструмент, який вам вдалося відновити. Це так? Так, так. Я його купила вже достатньо багато років назад, але він вже був реставрований. Але ж зрозуміло, на ньому вже грали багато років, і тому треба була деяка реконструкція. Як бачите, в нього гриф ось такий, закручується ось у сторону, є бандури, які ось у горизонталі йдуть. Це значить, що це майстерова бандура, майстерова точніше, тобто її робили під заказ для якоїсь людини. На жаль, я не знаю, для якої, якось надійшла історично, нічого не сказали. Скільки їй років, цій бандурі? От через те, що інформації не дали, не знаю, скільки на ній граю, але багато. Може, не знаю, може 30, не так дуже обережно питаю, мінімум, так. Дуже гарно вона виглядає, лакована. Так. Видно, що ви попрацювали над тим, щоб зберегти цей інструмент. В класичному варіанті зараз випускають бандури, є їх багато, досить таки, можна придбати. Але якщо вам вдалося відновити ось таку стару, старий інструмент, то можна зрозуміти, що він і виконаний інакше, за інакшою технологією, і взагалі, можливо, звучання буде трошки іншим. Чи задоволені ви тим звучанням, яке дає цей інструмент? Так, я гадаю, що мені пощастило, бо сама основа бандури, яка є в ній, тобто дерево, воно живе, і воно дуже через це класно резонує. Тобто звук дуже насичений, дуже гучний, не всі бандури можуть цим похвастатися. Взагалі, конструкції бандури зараз наразі існує два види. Оце чернігівського типу, або зараз кажуть вже київського типу. Тобто з перемикачами, і ось так беруть, тут така кількість басів, тут стільки приструнків. І львівська є ще. Вона менша, в неї трохи інша система всіх цих струн, які розположені тут також. Але ось. Ж, якщо насичений буде звук, то, мабуть, краще, щоб і баси були, так, і все зразу так, на цій бандурі. І ви зможете тоді давати об'ємніший звук. І ви граєте, чи вокальні партії також виконуєте? Бандура – це один із інструментів, який можна поєднувати з вокалом, звісно. Не всі, знову ж таки, інструмент, не на всіх можна. Так, цей інструмент, тим складним, що на ньому грають і інструментальні твори, і частіше за всього пісні. Це перш за все вона буває. Настя, ми зможемо сьогодні почути ж, так? Думаю, не дарма. Так. Ви сьогодні вже тренувалися, вже каналі вже чули, як ви виконуєте музичні композиції. Це надзвичайно приємно, знаєте, коли ми тут живемо в такому, маємо ті всі можливості. І зараз в студії наші слухачі і глядачі також зможуть відчути ту насолоду від гри на бандурі. Так. Зараз що заграєте? Напевно, почну з інструментального твору, можливо, вже на кінець, може, залишу ще вокальний. Це я думала, гадала, який же обрати, щоб показати, продемонструвати саме звучання, так, цей тембр бандури, і вирішила обрати оригінальний твір для бандури, написаний відомою композиторкою, педагогом, викладачем, доцент Львівської академії музики імені Лисенка. Це твір Оксани Герасименко «Купало». Це така концертна фантазія, проте я тільки шматочок зіграю, чисто початок. Так, з задоволенням слухаємо. Так. Thank you.
Щось таке. Браво, браво, Настя. Ви знаєте, настільки ви зараз дали нам можливість поринути в щось неймовірне. Насправді, ви сказали, що це така фантазія концертна. Так. І це справді так і є, тому що такі переливи від дуже легких таких ноток до інших, більш яскравіших. І ось така вона надихаюча дуже, ця музика. Так. І одразу не зрозуміло, що це надихає. Бандура, а такий, наче, таке от якесь широке дуже звучання. Ну, просто неймовірний музичний інструмент. Сама композиторка неймовірно відчуває сам цей інструмент, і це дуже це чується, тому дуже приємно. Так. А ви для себе обираєте якраз такі композиції, які би відігравали ваш стан, ваше почуття? Ну, я так вчилася в академічному закладі, і там нам обирали, але давали можливість також обрати. І, звісно, обов'язково треба брати бандуру, твір оригінальний для бандури. І був вибір, і я це грала на конкурсі в Одесі, зайняла 2-е місце, і дуже добре, були чудові відгуки. Так, і воно мені якось запам'яталося, і я вирішила саме його. Вам це ж на слух треба ноти ще мати перед собою? Чи ви вже знаєте твори на слух і можете зіграти що завгодно? Ну, дивіться, знову так, звісно ж, ми читаємо по нотам, нас вчили грати по нотам. Для себе так, іноді я знімаю щось на слух, я вмію це робити. І думаю, з того відео, яке, може, стало дуже популярним з ударною установкою, це було чути. Ось. Тобто можна зробити якусь ліричну композицію, заграти так на бандурі, а можна щось таке от дуже драйвове, експресивне так. Таке зробити. Так, угу. Так, майже всі жанри можна вже виконати на бандурі. Майже всі. І рокові є виконання, так, з бандурою. Є різні такі, от ті, що ми можемо тільки собі уявити, це все можна так. На бандуру. Бандуру зараз дуже усучаснюють, додають, вже вставляють якби електронне звучання, її підсилюють, як, допустимо, гітару роблять, тут підкладають спеціальний такий підструнник, який, як на електрогітарі, дає оце звучання. Чудово. Вже і таке роблять, і так. Настя, а ви нам зможете зараз щось таке зіграти? Є у вашому арсеналі саме така композиція, яка була би, ну, такою дуже драйвовою і не схожою на виконання під бандуру? Ну, і те, що я можу згадати, грала в дуеті «Пірати Карибського моря». Ага, ну, давайте шматочок. Напевно так? Ж воно так. Зараз тільки, ну, експромтом. Настя, це просто неймовірно. Ви на слух розумієте все, дуже швидко схоплюєте і так видаєте емоційно. Класно. Дякую. Ну, знаєте, не хочеться ж вас відпускати без виконання ще і сольної партії з бандурою, так? То ви нам обіцяли... Вокал? Так, звісно, є. Звісно. Одразу хочеться, чи може його трохи на кінець може залишити? От я думаю, що вже якраз, щоб ми тоді мали можливість ще трошки поговорити, бо час Добре, так спливає так, звісно, швидко. Звісно, звісно. Твір Момота... Такий не дуже відомий композитор, і слова його – козацька пісня. Називається «Їхали козаки». Ось я вам зіграю буквально перший куплетик. Ось, а ви мені скажете ваші асоціації пісні. Скажемо, так. Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про
браво! Знаєте, Настя, ви коли це все завершите, не хочеться вас відпускати, правда? Тому що ну, такі класні композиції, хочеться слухати і слухати далі і далі. І так ви це легко подаєте. Це ж спочатку стук був так, коней. Так, я хотіла якраз вас так, питати. Так, звичайно. Асоціація, чи у вас так, виникли? Так. Все так ви зробили, як повинно бути в асоціаціях. І ми розуміємо, що це їдуть козаки по полю, що в них є своя доля. Нікому не зрозуміло, окрім них самих, можливо, так? Але ось такі вони, українські козаки, які справді нашу Україну підняли до зірок, і ми про них завжди пам'ятаємо і знаємо, що ми козацького роду. Так, ну, ось такий інструмент у вас є, з яким додатковим ще ви би хотіли мати? А я вже маю. Я самостійно навчилась грати на гітарі, на блокфлейті, на ударних я туди потрапила, і ось попросили мене зіграти разом з ударними, згадали, що я бандуристка, і ось так якось вийшло. Але я просто прийшла позайматися. Так що я ще так Можете, вмієте ви все це робити? Ну, на якомусь більш любительському рівні, так, це ж більш професійно. Ну, і наостанок хочеться ж почути від вас побажання для нас, для українців, так, а тому що ви все ж дотичні до такого стародавнього мистецтва, до бандури, і це, мабуть, так вже через душу проходить. Не так, дарма це, ви її обрали. Так, це вже частина мене, звісно. Хоч я вже і не там вчуся, але вона чогось мене не покидає. Так, і тому побажати, не забувати, звідки наш рід, тобто і козацька пісня в цьому підтвердження, бо багато чого втрачено історією, багато чого ми вже не зможемо встановити зараз, що було, як було тоді раніше. Але треба намагатись не забувати те, що є зараз, і підтримувати якби, нашу країну. Зараз це дуже якби потрібно. Ну це так, все. Зараз українці якраз тою підтримкою живуть так. І тримаються. І саме це нам допомагає йти вперед, і незважаючи ні на що, ні на які випробування, труднощі, йти, і захищати нашу рідну землю, і справді допомагати зараз Збройним силам України, допомагати один одному тим, хто це потребує. Отож, Анастасія Галізова сьогодні була у нашій студії. Дуже дякуємо вам, що прийшли, заспівали, заграли. І ми почули цей чудовий музичний інструмент, нашу українську бандуру. Отож, справді, не забуваємо про наше коріння, про те, хто ми є та ким ми повинні бути для усього світу. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще і у Ютубі. Звичайно ж, пишіть свої коментарі. Нам завжди цікаво почути, що ви думаєте з приводу наших програм. До побачення.